хороша жіночка, левим. А хто руки приложив? Сусіди із сумом розповідають про зухвале вбивство 74-річної пенсіонерки. Віру пограбували, а потім зарізали. Закривавлений труп жінки, який пролежав у квартирі кілька днів, знайшов її чоловік. Того ранку пенсіонер виписався з медзакладу після тривалого лікування. Чоловік, повернувшись додому, виявив мертвою свою жінку з тілесними ушкодженнями у вигляді ножового поранення в області грудей. Сусідку останньою бачила пані Катерина. Вона пригадує, того дня Віра була в гарному настрої і збиралася в гості. Вона каже, я теж спекла торт і йду до внуки на день рождення. Оце тако. Я кажу, іди, хай тобі вдача буде. Того ж вечора, повернувшись після свята додому, пенсіонерка стала жертвою нападу. Різник діяв безжально, але необачно. У квартирі залишив безліч відбитків пальців, а сам із грошима та банківською карткою вбитої зник. Результати дактилоскопічного дослідження дозволили оперативникам вийти на слід. Підозрюваним виявився 43-річний рецидивіст, який уже відсидів за вбивство з корисливих мотивів. У травні 2020-го чоловіка звільнили від відбування покарання з іспитовим строком на один рік, а в листопаді оголосили в розшук. Вжиті заходи направлені на встановлення та затримання особи, яка може бути причетна до вчинення вказаного злочину. Вполювали рецидивіста, який забрав щонайменше два людських життя у сусідній області. Скоївши злочин, він спочатку поїхав до Дніпра, де на автовокзалі зняв з банківської картки своєї жертви гроші, а далі сів в автобус до Харкова. А там його вже чекала поліція. Своєї провини підозрюваний не заперечував. Чим ти його бив? Ножом. Скільки разів ударив? Раз, шість. Що далі? Що забрав? Деньги. І карточку. Карточкою використовувався? Да. Скільки зняв гроші з карточки? До кінця слідства злочинця триматимуть у СІЗО. Враховуючи тяжкість скоєного та кримінальне минуле, душогубу світить довічне позбавлення волі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.